Зміни в країні починаються зовсім не з глобальних речей. Стійка життєва позиція та віра у власні сили посприяла тому, що майбутні правоохоронці мають можливість займати активну громадську позицію. Керівництво вишу такою практикою задоволене, адже через подібну діяльність показується рівень навчального закладу та йде збагачення досвідом самих курсантів. Є співпраця з західними партнерами. Сьогодні важливо, щоб ми в навчальний процес впроваджували новітні і методи навчання, і засоби навчання, і інноваційні якісь речі. Цього року курсанти Вікторія Цибинога, Альона Носова та Владислав Степаненко в рамках проєкту «Апшіфт Україна» отримали грошовий грант у сумі 60 тисяч гривень на реалізацію власного проєкту «Стоп кібербулінг». Вони збагачують і свій власний досвід науковий, вони піднімають свій рівень спілкування з людьми, вони вміють правильно довести свою точку зору, переконати журі, оскільки в останньому конкурсі приймало більше 130 учасників і потім залишилось 20, із 20 наші курсанти зайняли перше місце. Вони піднімають свій рівень ораторської майстерності, а це потрібно буде майбутньому слідчому, майбутньому оперативному працівникові, яких ми готуємо. Молодь зараз потребує захисту на всіх уровнях, від державних до районних, обласних, тому вирішили, що ця проблематика є досі актуальна та повинна урегульовуватись в нашій державі. Курсант 4-го курсу факультету номер 1 Вікторія Цибинога зазначає, що важливу роль відіграла підтримка керівництва університету, яке сприяло участі в проєкті та надало допомогу на всіх етапах роботи. Наш вуз є потужним у цьому напрямку. Керівництво університету та факультету підтримує всіх учасників, які бажають взяти участь, та сприяє цьому на всіх етапах, на всіх рівнях. Проєкт «Стоп кібербулінг» спрямований на те, щоб проінформувати, попередити та протидіяти кібербулінгу. Однією з головних завдань нашого проєкту є висвітлити цю проблему до загального кола суспільства. Тому що ця проблема кібербулінг є латентною. Про неї майже ніхто не знає, але майже кожен стикався з цією проблемою. Ми проводили опитування і зрозуміли те, що діти стикаються з цією проблемою, але не знають, що вона називається кібербулінг, і вони не можуть себе захистити, інколи навіть не знають, до кого підійти, замикаються в собі, навіть інколи не підходять до батьків. А коли запитували у батьків, які вони бачать вирішення даної проблеми, то вони говорять, то я краще там заберу гаджет і буду слідкувати за ним там більше. Але ми розуміємо, що вони не можуть забрати просто гаджет у дитини, та й батьки це розуміють, тому що зараз 21 століття, і школи зараз переходять на електронні підручники. Проєкт буде реалізовано протягом 3 місяців серед учнів харківських шкіл шляхом проведення тренінгів та соціальної реклами. Тренінги будуть проводитися не тільки з учнями школи, а також з їх батьками, з психологами, а також з вчителями, бо це основні люди, які контактують з даною категорією 10-17 років. А реклама буде проводитись для того, щоб люди розуміли, що існує така проблема і що з нею треба боротися. Якщо ви не знаєте, до кого звернутися, то ми дамо вам спеціальні адреси. Проєкт «Степ Ап» – школа для активних підлітків також реалізований в рамках проєкту «Апшіфт Україна» та спрямований на розвиток професійних навичок підлітків та молоді. Відкриваючи захід, проректор Харківського національного університету внутрішніх справ Михайло Бурдін зазначив, що участь курсантів та працівників вишу в такому проєкті є надзвичайно важливою і корисною справою. Розвиток і небайдужість сьогоднішніх школярів стане запорукою для розвитку нашої держави, для нашої країни, для подальшого втілення демократичних, європейських цінностей. Команда у складі курсантів 3-го курсу факультету номер 1 Харківського національного університету внутрішніх справ Юлії Синявської, Віталія Найди та студента 3-го курсу Харківського національного медичного університету Івана Панаско роботою задоволені, але результат чекає в майбутньому. Головною метою нашого проєкту є допомога в соціалізації важким підліткам. Коли ми кажемо важким, ми маємо на увазі саме соціально вразливим підліткам.
І допомагати ми їм збираємося саме завдяки нашим громадсько активним підліткам, яких на першому етапі ми навчимо ефективному комунікуванню, основам психології, основам командоутворення. І це, звичайно ж, знадобиться їм у роботі з соціально вразливими підлітками. В подальшому ми сподіваємося, що наші випускники школи пожвавлять роботу шкільного самоврядування з цього питання. І в перспективі ми розглядаємо створення громадської організації, яка буде займатися саме питаннями соціалізації важких підлітків. Поліцейські також мають щоденно взаємодіяти з громадою, створювати спільні проєкти, подібні до цього. Адже, як сьогодні вже було зазначено на Заході, ця робота є дуже важливою і актуальною в наш час. Взагалі, я вважаю, що цілі, які були нами поставлені, вони були всі виконані. Також сподобалося саме головне учасникам даного проєкту. Всі були задоволені і зараз чекаю вже тімбілдинг. Працюючи над реалізацією проекту, команда провела зустрічі з учнями шкіл, під час яких школярів знайомили з проектом, його цілями та завданнями і запрошували їх взяти участь. Серед школярів, які виявили бажання взяти участь у проєкті, було відібрано 15 найактивніших підлітків, які добре навчаються, беруть активну участь у громадському житті. Этот проект меня заинтересовал тем, что я могу проходить тренинги и набираться опыта, а этот опыт мне поможет в дальнейшем обучении в университете. Этот проект зацепил меня тем, что на нем можно помочь социализироваться трудным подросткам, тем, что здесь можно как-то улучшить их жизнь, улучшить их свободный досуг. Студенти Харківського національного університету внутрішніх справ проявляють активність не тільки в науковому та громадському, але й культурному житті. Для представників вузу, а також харківських ліцеїстів, кадетів та школярів, художній колектив університету підготував театралізовану різдвяно-новорічну композицію, а учасники художньої самодіяльності виконували відомі українські колядки і танці. Дух нашого народу, ми сьогодні, я вважаю, передали. Дух такий волелюбний, дух людей вільних. Знаєте, на харківській землі колись і Сірко писав свого листа турецькому султану. Да, можливо, це було давно, але це був той лідер, якого боялися далеко за межами Харківщини. Тому я впевнений, що тут живуть люди сильні духом, сильні тілом, міцні. І ті люди, які готові традиції українського народу, українського козацтва продовжувати. Крім цього, в День Святого Миколая у затишному родинному колі за чашкою кави з юнаками та дівчатами, які мають статус сиріт або позбавлені батьківського піклування, поспілкувався ректор навчального закладу, який уважно ставиться до питань, що виникають у молодих людей як в навчальному процесі, так і в житті, та надає допомогу. Проекти, зустрічі, художня самодіяльність – невід'ємні частини величезного механізму, який приводять в рух ініціативні, креативні, наповнені жагою до пізнання та позитивних змін особистості. Саме вони є одними з творців тих подій, які стають історією життя Харківського національного університету внутрішніх справ.